26 листопада 2020 року Національний банк України випустив першу українську сувенірну банкноту з вертикальним дизайном. Вона присвячена Герою України, першому космонавту Незалежної України Леоніду Каденюку. Ця банкнота містить великий спектр захисних елементів, її розміри 80 на 170 міліметрів, тираж. 50 тисяч штук, у тому числі 40 тисяч у сувенірній упаковці. Сувенірна банкнота Леонід Каденюк, перший космонавт Незалежної України, не є платіжним засобом. Її можна буде придбати в пунктах продажу Національного банку України та банків дистриб'юторів.